Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на четвер, 16 лютого. Отож, розпочинаємо! Вінниччина опиниться у полоні хмар. Просто зараз я розповім, чи визиратиме сонечко у інших регіонах. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари на заході області закриють небо вже самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів в день температура повітря сягатиме плюс 3 градуси, вночі близько мінус 1. День буде хмарним. З самого ранку на півночі регіону небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Опадів не буде. Температура повітря в день сягатиме плюс 2 градуси. Уночі температура сягатиме мінус 1. На сході області погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 1 градус в день та мінус 2 градуси вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника ЖК «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати – надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні Вінниччини ранок буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади відсутні. Температура повітря в день сягатиме 2 градуси вище нуля, вночі – плюс 2. Хмарна погода переважатиме у центрі області, проте без дощу чи снігу. Температура повітря в день – плюс 2 градуси, вночі позначка не опуститься нижче мінус 2. З самого ранку небо у Вінниці вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Опадів не очікується. Температура повітря в день – плюс 2 градуси. Вночі градус сягатиме плюс 1. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина!